Yamamoto Reina, Japan. Руки на бой!
Там звано нормально навіть. А так був до Лазарі вже, блядь. О, Шида! Одна не приравнив, короче. То больше Шида не приравнив. Це на себе. Я бігав, короче, і помстав сам там. Я би зараз не вдалив. Я би вдалив уже на первом минуті. Что до этого не доводило. Next victory goes to Rina Yamamoto.